поговоримо про, скажімо так, завершення, уточнення персональних даних на вимог закону України, які відбувалися протягом 60 днів. Цей етап у нас завершився. Протягом даного періоду близько половини громадян Полтавщини, які перебувають на військовому обліку, пройшли цю процедуру, тобто уточнили свої персональні дані. Хотілося б відразу нагадати тим, хто не знав, або повідомити, поінформувати тих, хто, можливо, ще не чув про це, що уточнення своїх персональних даних – це не лише вимога даного закону, тобто по завершенню цих 60 днів дана вимога нікуди не зникає. Обов'язок кожного громадянина повідомляти про зміну своїх персональних даних затверджена у правилах військового обліку. Самі правила визначені постановою Кабінету міністрів номер 1487 у 7-денний термін повідомляти до ТЦК та СП про зміну своїх персональних даних. На даний момент, відповідно, ця постанова також є чинною, і даний обов'язок кожного громадянина, хто перебуває на військовому обліку, нікуди не зникає. По завершенню даного періоду в 60 днів під час перевірки військово-облікових документів військовослужбовці ТЦК та СП будуть перевіряти, чи оновлювала, чи уточнювала людина свої військово-облікові дані, чи виконала вона вимоги закону. Перевірка військово-облікових документів під час мобілізації затверджена в законах України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і про правовий режим воєнного стану. Відповідно до даних законів, кожен чоловік віком від 18 до 60 років зобов'язаний мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його на вимогу військовослужбовців ТЦК та СП, поліцейських та Держприкордонслужбу в, скажімо так, прикордонних районах. В ході перевірки документів перевіряється приналежність особи до військового обліку, звіряються її персональні дані, звіряються дані військово-облікового документа з базою даних оберіг. У разі виявлення розбіжностей між даними військово-облікового документа та базою даних оберіг громадянину виписується повістка для того, що він прибув в ТЦК та СП та уточнив свої персональні дані. Якщо громадянин не має при собі військово-облікового документа, це є правопорушенням. Це є порушенням законодавства України про оборону та мобілізаційну підготовку і мобілізацію. За це передбачене адміністративне покарання у вигляді штрафу за статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення номер 210.1. Якщо він, цей громадянин, після з'ясування, що дані не збігаються, йому виписується повістка, він відмовляється від його отримання, складається акт відмови в отриманні повістки, акт надсилається до ТЦК та СП, поліцейський, який входить до групи оповіщення, проводить адміністративне затримання такого громадянина і доставляє його до ТЦК та СП. Окремо кілька слів про жінок, які перебувають на військовому обліку і які підлягають взяттю на військовий облік. Жінки медичних та фармацевтичних спеціальностей повинні стати на військовий облік. Якщо вони перебувають на військовому обліку, на них поширюються всі правила військового обліку на рівні з чоловіками. Тобто протягом даного періоду вони також повинні були уточнити свої персональні дані. В той же час правила щодо обмеження їх виїзду за кордон на жінок не поширюються. Правила стосовно призову за мобілізацією обов'язковою на них не поширюються. Жінки мобілізуються лише, взагалі призиваються до війська лише за власною згодою. Другий пункт, скажімо так, який з'явився по завершенню 60 днів, які були відведені на уточнення персональних даних, це громадянам може надсилатися повістка поштою.
Незалежно від того, уточнив громадянин свої персональні дані чи ні, повістка може бути надіслана. Якщо він уточнив свої дані, повістка насилається за вказаною ним адресою проживання, якщо не уточнював, за адресою реєстрації, яка є в базі даних ОБРІ. Належне сповіщення громадянина вважається таким, якщо він, по-перше, отримав повістку, по-друге, якщо він відмовився від отримання повістки, по-третє, якщо поштовий оператор представляє відмітку про те, що громадянина не було за вказаною адресою. Відразу наголошу на тому, що повістка відправляється з описом вкладення, рекомендованим листом з повідомленням про отримання. Відповідно, якщо громадянин відмовляється від отримання повістки, він розуміє, від чого він відмовляється. Поважними причинами неприбуття громадянина в строк, визначені в повістці, є перешкода стихійного характеру, хвороба громадянина, воєнні дії на відповідній території та їх наслідки, або інші обставини, які позбавили його можливості особисто прибути у визначені пункт і строк, або смерть його близького родича, батьків, дружини, чоловіка, дитини, рідних, брата, сестри, діда, баби або близького родича його дружини чи відповідно чоловіка. У разі неприбуття в строк визначеній повістці, громадянин зобов'язаний у найкоротший строк, але не пізніше, ніж протягом 3 днів від визначених у повістці дати і часу, повідомити про причини неявки шляхом безпосереднього звернення до зазначеного у повістці ТЦК та СП або в будь-який інший спосіб з подальшим його прибуттям у строк, що не перевищує 7 календарних днів. На цьому в мене, в принципі, все. Очікую ваших запитань. Скільки осіб контролює? Близько половини від тих, що знаходяться на військовому обліку. Точну кількість я вам, звичайно, не назву. Відповідно, половина громадян, які перебувають на військовому обліку, дані не оновили. Вони підлягатимуть оповіщенню насамперед групами оповіщення військовослужбовцями ТЦК та СП, яке проводиться, зокрема, в громадських місцях, місцях масового скупчення людей. Їм будуть виписувати, звичайно, повістки. І такі люди підлягають адміністративному покаранню у вигляді штрафу. Ще не почали штрафувати? Почали. Термін 60 днів завершився 16 липня. Відповідно, з цього періоду кожен громадянин, хто оновлює дані, він вже вважається, точніше, кожен громадянин, хто не оновив дані, він вже вважається правопорушником. Він не виконав вимоги закону України. Тобто, якщо приходив в інформати, оновлює, і він вже його штрафує, так? Якщо зараз. Зараз. Так, звичайно. Строки були чітко визначені. Так, як це відбувається процес оновлення, тому що ЦНАП вже не може цим займатися, там втрачати лікували оцей номер людині на сьогоднішню дату, коли завершили на 17-го липня ЦНАП цю процедуру. Як чи зможе ТЦК впоратися з тим, скільки тих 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 тих
завдання, все це заходить часом. В ТЦК та СП громадяни як оновлювали свої дані, так і продовжують оновлювати. Вони це робили до набуття чинності даним законом, під час дії даного закону і після визначеного терміну також проходить оновлення. А як зараз в Резерв Плюс очікують на оновлення, ну точніше, оновлювали дані понад 4 мільйони людей через цей застосунок новий. І що з ними буде далі? Там їм призначають посади і потім їх викликатимуть вже по поїздкою до пошти. Чи яка процедура далі, як з цим реєстром працювати на ТЦК?
відразу, щоб не було спекуляцій, хочу зазначити, що люди, які оновили дані, вони не перебувають, скажімо так, в іншому статусі, ніж ті, що не оновили дані, в плані мобілізації. Призиватися за мобілізацію будуть незалежно, то оновлює він дані чи не оновлював. Це не означає, що якщо громадянин оновив свої дані, то там завтра, післязавтра він буде викликаний на ВЛК і відправлений на війська. Загалом в базі даних оберіг з'явилася відмінка про те, що він уточнив свої дані, тобто він виконав вимоги закону. Це загалом все, що відрізняє їх від людей, які не уточнили свої дані. Відповідно, повістка їм буде направлятися вже не для уточнення даних, а для проходження військово-лікарської комісії. Якщо це буде потрібно, знову ж таки, по-перше, якщо цієї інформації немає в базі даних, а по-друге, якщо ця інформація про його придатність знадобилася. Лише тоді виписуватиметься повістка на проходження військово-лікарської комісії. І знову ж таки, проходження військово-лікарської комісії не означатиме, що відразу мобілізують. Так, ви вже згадали про те, що отримали штраф ті люди, які встигли за ці кілька днів, так? Минулого питання. Можете зорієнтувати по цифрам, приблизно скільки людей? Ні, звичайно, не можу. Потрібно розуміти, що штрафи ж накладаються загалом на всіх громадян, хто порушує правила військового обліку. Тобто це не лише, якщо він не прибув протягом цього терміну, а прибув, наприклад, 17 чи 18 числа. Якщо громадянину виписали повістку на прибуття для уточнення даних, він не прибував протягом цих 60 днів, йому виписали повістку, він прийшов за повісткою уточнити свої дані, з'ясовано, що він порушує правила військового обліку, відповідно йому також виписується штраф. Тобто це не лише ті громадяни, хто, умовно кажучи, 18 числа прийшли уточнити дані самі. Тобто це трішки різні категорії людей і трішки різний процес уточнення персональних даних. І ще одне уточнення. За даними виконавчої служби України, у 2024 році оштрафовано за порушення прав військового обліку більше, ніж у 2023, хоча ще за цей період, який вже є в 2024. Яка ситуація на Полтавщині? Чи можна сказати, що зараз штрафують більше за те, що людина... У мене немає такої статистики, порівняно з минулим роком, по кількості штрафів. А що до черг? Люди зараз менше рівні? Звичайно, менше. Потрібно розуміти, що протягом цих двох місяців ТЦК та СП не займалися виключно оновленням даних. Вони виконували властиві їм обов'язки, завдання, які в них були до травня місяця, скажімо так. Вони їх продовжували виконувати протягом цього періоду. Це і те ж саме надання відстрочок, оформлення документів для бронювання, вирішення соціальних питань і, звичайно ж, основне завдання – це комплектування Сил оборони України. Громадяни, які приходять за повістками, громадяни, які приходять добровільно, скажімо так, щоб підписати контракт зі Збройними силами, вони приймаються в першу чергу. І черги на комплектування Збройних сил України, Сил оборони України не впливають. Можна? Звичайно. Черга була запущена дійсно в менших населених пунктах, вона працювала взагалі безпроблемно. В більших населених пунктах, таких як Полтава, зокрема, були складнощі, і насамперед були складнощі з тим, що людина приходила за електронну чергу, для того, щоб їй потрапити до ТЦК, потрібно було пройти крізь живу чергу. І дуже часто були конфліктні ситуації, були конфліктні ситуації, дійсно, коли жива черга не хотіла пропускати громадян за живою, за електронною чергу. Намагалися вирішувати, переважно все-таки вдавалося вирішити цю ситуацію. Розбивалися, скажімо так, жива черга також за напрямками. Тобто окремо приймалися з соціальних питань, як я вже казав, окремо для уточнення даних. Знову ж таки, електронна черга була визначена і призначена і створена виключно для уточнення даних. Записувалися туди громадяни не лише з цих питань, що також створювало певні проблеми і, скажімо так, труднощі з їх функціонуванням. Дякую.